Там ну що? А ми говоримо про містобудування в Україні, і до нас вже прийшов гість Віктор Лещинський, президент Національного експертно-будівельного альянсу України. Доброго ранку! Доброго ранку. Так, доброго ранку. Ну, Давайте слухайте, давайте почнемо. Ми спеціально собі виписали отакі, е, декілька фактів з покращеного нашого життя. Я завжди кажу в студії, що в Україні покращення. Е, значить, дивіться, в середмісті Одеси нещодавно завалилася архітектурна пам'ятка. Е, будинку було 140 сорок років. Е, днями на Львівщині, у Великій Бродівській синагогі, е, синагозі, завалився дах. Цю кам'яну будівлю ще звели у е, 18 столітті. І таких випадків чимало. Чому ніхто не дбає про наше культурне надбання? Що робить далі? Держава у нас взагалі не дбає, і міста у нас, на жаль, не дбають про історичні пам'ятки архітектури. Відповідальність повинна покладатись на балансоутримувача, який фактично використовує пам'ятку архітектури на свою користь. На жаль, багато балансоутримувачів доводять пам'ятки архітектури. До руйнації для того, щоб унеможливлювати її експлуатацію з ціллю, мабуть, щоб вона впала, і сама, сам об'єкт охорони зник. Це, можливо, дозволить їм побудувати багатоповерхівки, торгові центри тощо. На законодавчому рівні вже давно должно було бути прийнято рішення про адміністративну та кримінальну відповідальність за руйнування пам'яток архітектури. Угу. Тим паче, на законодавчому рівні законодавчий орган Верховна Рада повинна обов'язково зробити внесення змін щодо фактичного постійного обстеження будівель, які є пам'ятками архітектури. І не допускати ні в якому разі ті е, наслідки, які ми бачимо і в ну, майже в кожному е, місті, е, і привлікати балансоутримувачів завчасно за не таку. Е, Короче, погане відношення за, за погане відношення, це м'яко скажучи, до пам'яток архітектури. Е, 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 Зробити механізм відчу, обов'язкового відчуження у балансоотримувача таких пам'яток архітектури постійно е, співпрацюю з багатьма е, порядними інвесторами, які е, залюбки зможуть взяти такі об'єкти в е, концесію і використовувати або як ресторани, або як музеї. Є люди, котрі готові взяти в концесію церкви і зробити з них музеї. А, на жаль, священнослужителі також не мають поняття нормальної експлуатації і в багатьох випадках руйнують пам'ятки архітектури на свій розсуд. Пане Вікторе, от ви як президент Національного експертного будівельного альянсу, так України, взагалі, от з якими найчастіше стикаєте з проблемними випадками? Так що доводиться взагалі? Ну а але можливо, якусь програму розробили так, щоб реабілітувати ці будівлі. Яка ситуація нині в Україні? з цим? Нині в Україні доволі складна ситуація на 2021 рік урядом. В бюджет була внесена пропозиція. Вона була схвалена на 2021 рік. Є строчка в бюджеті в 3 мільярди гривень. Це 3 мільярди гривень. На на І відновлення. на відновлення пам'яток. архітектури. Тобто є якась все ж таки стаття? Перший кошту. раз за багато років внесли цю стрічку в державний бюджет, але для того, для того щоб це все зробити, необхідно зробити дуже багато. Документальних робіт, це реставрація, це не спеці... це специфічне проектування, yeah. тому що робиться спочатку реставраційне завдання. Воно має пройти погодження. Якщо це пам'ятка місцевого значення, це, як правило, орган місцевого значення по охороні культури, культурних пам'яток. Якщо національно, це погодження разом з Міністерством uh -huh. культури. Також не кожен архітектор має право робити реставраційні роботи з проєктування, реставрацію. Їх дуже мало, їх в Україні майже не випускають фахові вузи. Угу. І, І тут, теж проблема. тут дуже велика проблема з кадрами. Коли була велика пожежа в Франції, так. то наші українські реставратори в тому числі приймали участь у відновленні великої пам'ятки Нотердам. Нотердама. Так. це було по півтора роки назад, коли вся Франція збирала кошти на відновлення, і в тому числі українські реставратори, реставратори приймали участь. Але ж якщо вони там допомагали, значить і тут в принципі є кому тут так відновлювати наші пам'ятки. але відношення до пам'яток архітектури за багато років лише зараз пом'якшилось. А від контроль він повинен бути постійно підсилений, тому що постійно виїжджаючи за кордон, ми бачимо, що ну, історичні центри міст так. не будуються взагалі. У нас е, столиця як е, ну, Шанхай, вже не той Шанхай, бо це, е, е, ну, це е, ну, мабуть п -п -п перевращається в якусь африканську країну там, де у нас намішане історичне сіклянне будівлі, сучасні і тому подібне. Змішання усіх стилів. що ну, коротше, ти кажеш? Забудували так? і розпродали все, що тільки можна було забудувати. Ну, мабуть, ще є що по розпродувати, тому що. На кожні вибори ж постійно лунають лозунги, а про, про збереження історичної пам'ятки і історичного центру взагалі ніхто не говорить. Ну слухайте, я не знаю, як же ж ми можемо повпливати. берегти та повпливати наші історичні пам'ятки, адже у нас вже Київ, столиця підземних фонтанів. Завжди прориваються теплотраси, і це ну, далеко вже не перший випадок. Що а, можемо з цим зробити? З цим є велика. Велике будівництво в Україні. Угу. Фактично це програма, яка пішла переформатована не в той напрямок від мною написаної програми Глобальна реконструкція держави. Угу. Що стосується взагалі кожного міста, не тільки Києва, то мережі зношені в столиці більш ніж 55%. Угу. В багатьох містах України зношення доходить до 90%. Ого. Тобто вода, каналізація, тепломережі вони зношені настільки, що для оновлення і реконструкції всіх мереж необхідно, ну, мабуть, дуже багато мільярдів доларів. Але це повинно необхідно поступово втілювати, тому що в нас будують, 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 мережі в нас не відновлюють, і в нас вже такий постійний щорічний колапс, Коли сходять сніги, коли дуже великі повинні, ну, лівні у нас повені трапляються щодо системи лівневої каналізації, то вона ще забита, і ніхто майже не займається. Коли проєктуються будь-які нові будинки, то такі умови, як технічні умови на, каналізацію, ну, на... дощову область, каналізацію, так. то їх, їх фактично нехтують їми. І... Ага. Тобто основною проблемою того, що ми зараз маємо, це те, що попередньо, коли так є план будування, так ну дійсно там будується будинок, навколо нього повинно входити план там мереж, так підземних трубопроводів зливневих каналізацій, і не враховується просто це. Всі цивілізовані країни, місто, любої європейської країни при тому, коли вона виставляє на торги будь-яку ділянку для інвестицій, вона обов'язково надає можливість інвестору за кошти муніципалітету підвести електричество, воду, воду каналізацію і будь-які комунікації, які необхідні, в нас це всі монопольні організації, які фактично видають технічні умови на найближчі точки приєднання. Але запевняю, що будь-які інвестори, який вкладає кошти в будівництво будь-якої нерухомості на ці ділянки, він сплачує непомірні кошти. Ще до початку того, як він почне заробляти, або е, має uh -huh. який, якийсь е, об'єкт нерухомості для того, щоб його відчуджити за кошти, а, ну, вихід, який тут має бути? Тут на законодавчому рівні на законодавчому рівні та? необхідно е, переглянути відносини. Е, фактично, місцева влада зараз. Відсторонилась взагалі від фактично розбудови своєї інфраструктури, інфраструктури, об'єктів нерухомості тощо. Місцева влада повинна бути одним із основних перемовників та ігроків, які приймають участь, в тому числі з інвестором, на будь-які рішення по забудові. На території того чи іншого міста селища, ну, у нас активно зараз біля Києва все забудовується. От Нещодавно був на Софіївській Борщагівці, то з поміж великої кількості будинків, жодного парка, сквера. Yeah. І так щільненько забудовано, ну, і ми ми вже не говоримо про розв'язки про дороги. так, та, коли так. утворюються такі про затори. просто затори, коли Шмар. люди не можуть. Ну вони не розраховані просто на таку кількість автомобілів. Ну, так? Ми, да ми дійдемо до екологідо е, поліпшення екологічного стану, бо моя пропозиція лише зробити величезні авто... е, велопарк для так. того, щоб всі нормально рухались. Ну, mm -hmm. активно, до, до речі, розвивається дуже у столиці. Так, я тобі скажу, що у нас столиця зараз повнена бага, ну, таки багатьма соціальними ініціативами, серед, серед яких ваш, і, Віктор Петрович. Розкажіть, будь ласка, про національний музей, музей архітектури та будівництва. Докладніше. Так, до речі, ця ідея була розпочата ще декілька років назад. Mm -hmm. Ідея полягає в тому, що. Сфера будівництва вона охоплює тотожних десь 20 галузей. Uh -huh. І професія будівельника, архітектора, проєктанта, експерта в сфері будівництва, вона на сьогоднішній день uh -huh. гораздо привабливіша, вона крута, ніж її було майже стерто в 90-ті роки, коли всі. Хоті, хотіли своїх дітей відправити до юрист, на юриста, бухгалтера е, інших, коли будівельник за Магарич щось будував. Угу. Е, з відкриттям кордонів багато будівельників в Україні з України е, переїхало в страни Євросоюзу е, і нормальні будівельники зараз в Україні можуть заробляти ті ж самі кошти, що і в інших країнах Європи. Е, і ідея полягає в тому, що популяризація професії будівельника повинна бути максимальною. Uh -huh. Доносить те, що будівельник це все ж таки професія, яка щось створює, генерує, нове впроваджує. Uh -huh. І це насамдіє круто бути будівельником, архітектором і статожніх напрямків. І достойна заробітня платня, вона вже прийшла до того, що нормальний будівельник може додому принести доволі великі кошти. Угу. Музей це фактично інтерактивний центр історії і сучасного поєднання. Полягає в тому, що він повинен бути і вже є певні напрацювання, більш унікальний ніж інші музеї в Україні. Вся майбутня будівля буде таким чином зроблена. Вона буде зроблена з інтерактивних великих панелей, uh -huh. яка буде заліватися під ту чи іншу історію, під ту чи іншу вулицю того і міста, і розповідати всю історію спочатку створення шляхів uh -huh. до, сучасного, до сучасного стану. І можливо, якщо це міста більш-менш продумані керівники, можливо, це ця ж вулиця чи цей населений пункт через 20 років. Угу. Такі, О, так. такі Та самі така, така, така саме інтерактивна величезна карта є в Шанхаї. Вона предполагає іс історичне. Поєднання з сучасним, е, можна подивитися, що в Шанхаї в 35-му році вже таксі всі літають, так. е, і е, повністю розвиток поступово е, може, е, це і в ну, частині цього була ідея би, адаптувати. Е, що Експозиції, вони будуть постійно змінюватись, фонди ми вже накопичуємо, uh -huh. а, а ідея сама полягає в тому, що насправді а, там можна буде проводити і лекції, і збори, і, і а, тут питання в чому? Що Кожен будівельник, має, всі, хто до будівництва, повинні а, участвувати в створенні yeah. цього музею. Uh -huh. і, або це фінансовими ресурсами, або предметами, які є в сім'ї, які передаються з покоління в покоління, щоб кожен зміг безкоштовно відвідати і дідусь може б свого внука до музею і пояснити, що він колись приймав участь у будівництві того шляхопроводу або величезного будинку. І онук повинен подивитись в контрасті, що, що було що і було, що і, стало. І, да, да. і що ця професія, вона її, її треба любити да. і щоб діти вірно обирали свій шлях в майбутньому. Тому що юристи, якщо подивитись на ринок будівництва, то раніше юристи переходили. Тобто будівельники переходили в сторону юристів, бухгалтерів. Тож зараз багато випускників юридичної сфери, бухгалтерської сфери через 5 років залишають свої дипломи, і йдуть дизайнерами, архітекторами. Це доволі складний Дійсно, шлях, так. тому що краще вибрати свою професію відразу і зрозуміти, що це покликання саме цієї людини. Ну і решті решт комусь -то потрібно розбудовувати наше місто, нашу Україну. Так і чому б не робити це власноруч, так чому б не опановувати виробничі робітничі професії і бути дійсно ну пишатися тим, що ти будівельник, тому що ти власноруч створюєш свою державу. У нас сьогодні в гостях був Віктор Лещинський, президент Національного експертно-будівельного альянсу України. Дякуємо, що Дя завітали до нас.